виступу колективу гітаристів музичної школи номер 3 імені Колачевського розпочали звітній концерт до 45-річчя школи. Цілий рік в умовах повномасштабного вторгнення, попри всі складності, навчальний процес тривав. І 11 травня колективи учнів та викладачів показали, яких успіхів досягли за цей навчальний рік. 45 років тому було прийнято рішення міською владою про організацію саме в цьому районі музичної школи. Творчий звіт колективу школи і педагогів, і учнів ми довго готувалися в складних умовах, бо зараз війна. В цих умовах надто важко жити, працювати, вчитися. Багато є складнощів. Колективні виступи, сольні, хор та оркестр. Усім цим радували гостів, юні музиканти та досвідчені викладачі. Все буде зроблено максимально від душі для того, щоб все, що робиться тут, сподобалося батькам, які прийшли сьогодні підтримати своїх діточок. Ну і нам, викладачам, показати, хто ми є і що ми не марно їмо цей хліб. Цього року колектив музичної школи поповнив свої лави скрипалькою з Бахмута. Юлія все життя присвятила музиці і задоволенням навчала дітей у своєму рідному місті, а тепер і у Кременчуці. До звітного концерту дівчина підготувала сольний виступ та колективний разом з іншими педагогами. Це дуже згуртований, дружній колектив, творчий. Всі викладачі, професіонали, всі роблять одну справу. Мені тут працювати дуже легко, комфортно. Я відчуваю себе потрібною цьому місту, школі. Катерина навчається у випускному класі і вже склала останній іспит за спеціальністю гра на фортепіано. На звітньому концерті дівчина співала у хорі та продемонструвала свої вокальні здібності. Я з дитинства дивилась відео, як грають на фортепіано, і мені ось захотілося цей інструмент обрати. Я буду в хорі співати. Фортепіано сьогодні не буду грати. За 45 років музичну школу номер 3 закінчили понад 1500 учнів. Більше 130 продовжили здобувати музичну освіту у середніх та вищих навчальних закладах. Деякі зараз працюють у музичній школі, а деякі кременчуцькі музиканти їздять Україною у складі великих оркестрів. Тож ми вітаємо Кременчуцьку музичну школу з ювілеєм та бажаємо подальшого творчого розвитку. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.